ВМС України вперше взяли участь у навчаннях НАТО з безпілотних систем. Навчання проходили з 9 по 27 вересня в Португалії. Про це повідомляє Міністерство оборони України. За інформацією відомства, під час навчання РЕПМАС-24, українська бойова система «Дельта» скоординувала роботу понад 50 безпілотних апаратів різних типів – підводних, морських, наземних і повітряних. Також ця бойова система змогла під'єднатися і отримувати дані про місцезнаходження німецького собаки-робота Robotics-L, який може супроводжувати військових у складній місцевості та допомагати в захисті від мінних перешкод. Цитата. Низка заходів НАТО за участю України цього року доводить, наскільки цінними є інноваційні розробки наших військових для західних партнерів, заявила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Перша активна участь України в навчаннях є частиною дорожньої карти співробітництва Україна-НАТО, схваленою лідерами Альянсу та України на Вашингтонському саміті. Тоді ж лідери НАТО погодилися підтримати розробку та впровадження інтегрованої архітектури протиповітряної та протиракетної оборони України. Серед цілей навчання РЕПМАС-24 – це інтеграція безпілотних платформ, систем управління, а також досягнення оперативної сумісності з системами країн-партнерів НАТО. Ось такі хороші, цікаві новини. Ми побачили з цієї новини низку таких важливих моментів. По-перше, це системи, які удосконалюються, системи і безпілотних систем, і наземних безпілотних, абсолютно різних типів. І найголовніше, другий пункт – це інтеграція. Інтеграція цих систем разом з НАТО. Ну і про НАТО ми з вами також поговоримо, бо є ще окремі новини, як і обіцяв. Давайте поговоримо про заяви пана Остіна. Сполучені Штати нададуть Україні черговий пакет військової підтримки на 400 мільйонів доларів. Сполучені Штати виділять Україні новий пакет такої допомоги. Його розмір, як я вже сказав, 400 мільйонів доларів. Про це під час візиту до Києва повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Візит міністра збігся з триваючими російськими атаками на Україну, незважаючи на західні санкції та міжнародну військову допомогу. Остін наголосив на важливості міжнародних коаліцій, створених для підтримки України, зазначивши, що завдяки цим зусиллям Україна змогла протистояти російській агресії. Однак результат президентських виборів у Сполучених Штатах може поставити під загрозу подальшу підтримку. Особливо, якщо переможе Дональд Трамп, який неодноразово висловлював сумніви щодо продовження допомоги Україні. Візит Остіна відбувся на тлі загострення ситуації на фронті, де українські сили продовжують стикатися з серйозними викликами. Як писало видання Wall Street Journal, Остін приїхав в Україну без анонсів щодо військової допомоги та дозволу на далекобійні удари вглиб Росії. Під керівництвом Джо Байдена США продовжують нарощувати підтримку. Сьогодні я хочу оголосити про виділення президентського пакета допомоги на 400 мільйонів доларів, сказав Остін. За його словами, до нового пакета увійдуть боєприпаси, військова техніка та озброєння для України. Нагадаємо, Остін сьогодні прибув з неанонсованим візитом до Києва. У його планах було обговорення подальшої допомоги Україні. Зокрема, і те, що вона залежить від результату майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах. Тож, якщо детальніше, в цей пакет входять боєприпаси для реактивних систем залпового вогню високомобільності, «Хаймерс», іншими словами, 155-мм та 105-мм артилерійські боєприпаси, 60-мм, 81 та 120 – це мінометні системи та снаряди, також «Джавелін», АТ-4, бронетранспортери М-113 – супутникове комунікаційне обладнання, стрілецька зброя та боєприпаси, гранати та навчальне обладнання. Також обладнання для проведення підривних робіт і боєприпаси, обладнання для захисту критичної національної інфраструктури і запасні частини, допоміжне обладнання, послуги, навчання та транспортування.
Але є певний нюанс, як я вже сказав, є коментар від військових експертів, зокрема, військовий оглядач від Білд Юліан Рьобке, коментуючи черговий транш військової допомоги від США Києву, сказав, що усе це не ново, ніщо з цього не переломить хід подій, ніщо з цього не завадить Росії і далі просуватися і знищувати Україну, написав він у Твіттері, очевидно, натякаючи на більш радикальну підтримку щодо України.